референдумы. Их теперь несколько. В Черниговской и Запорожской областях сегодня ратовали за проведение народных плебисцитов. Каких, знает Сергей Ружицкий. В Полтаве они ратуют за присоединение Украины к таможенному союзу. В Запорожье выступают за сбор подписей в поддержку другого референдума за присоединение к Евросоюзу. Инициатор Сергей Бондарчук, координатор национального круглого стола за европейское будущее. Найближчим часом громадянська компанія «Євронаступ» разом із своїми партнерами проведе мобілізаційну кампанію та збір підпису за народний євророферендум. Українська земля і жінки в опасності. Спасати їх потрібно з допомогою референдуму всеукраїнського. Ініціатор Олег Ляшко. Перший питання – зниження пенсійного віку для жінок. Одна з ініціатив наших – це зниження пенсійного віку для жінок до 55 років. Адже оці жіночки, подивіться на ці квітки. От який дурак додумався оці квітки відправляти в 60 років на пенсію. Пищевикам для роботи необхідно качественне українське сирьо. Но воно стане великим дефіцитом, якщо українські землі почнуть продавати іностранцям. Нардеп проти. Цей питання теж виносить на референдум. Ми ініціювали референдум про заборону продажу землі іноземцям. От у вас скільки? 60 тисяч гектарів землі. У вас 1500 стада дойного. Завтра сюди прийдуть китайці хазяйнувати. Не буде ні корів, не буде нічого. Тур радикального депутата в разгаре. Весь список вопросов для референдума вот-вот будет представлен. Сергей Ружицкий, Сергей Бордюжа. Подробности, телеканал Интер.